Заграло зеленими барвами. У Дніпрі на житловому масиві Лумівський висадили майже півсотні ялівців. Так, підтримали міську акцію «Дніпро квітучий». Які куточки ще озеленять, знає наша Дар'я Пшенична. Ось на цьому місці на вулиці Висоцького 2 раніше ані деревця. Нині місцину озеленюють молодим ялівцем. Дерева потрібно саджати не глибоко, аби земля вкрила коріння, кажуть фахівці. Потім рясно скропити водою. І тепер ми поливаємо, заливаємо з усіх сторон, кілька відер. За рік саджанець виростає на 12 сантиметрів, а доросле дерево сягає в висоту 1,5 метра. Проте ялівець потребує особливого догляду. Перший рік цю рослину необхідно буде підрізати, щоб зняти оці кінці. Тоді рослина набирає форми, вона стає, можна сказати, гуща, ширша, об'ємна. Жителі зеленій ініціативі зраділи. А то пустирник був, як везде. Трава росла та дівчинка. Бур'яний. Щас лучше, красивіше. Загалом на житловому масиві Ломівський висадили 70 саджанців ялівцю. Так створили цілу алею. Ми продовжуємо висаджувати алеї саджанців можжевельника. У нас вже місяць назад ми висадили більше 100 кустів і деревів по вулиці Калінова. Зараз ми продовжуємо. У нас ще на сьогоднішній день висадка на 6 локаціях. Такі ж вічнозелені саджанці невдовзі з'являться на вулицях Малиновського, Калиновій та проспекті Слобожанському. Дар'я Пшенична, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий».